Дров вистачить, запевняють закарпатські лісівники. Підготовка до опалювального сезону саме у розпалі. На рахунок дров і паливного сезону, який зараз в нас розпочався, підготовка, ось така в нас, можна сказати, інтенсивна до паливного сезону, можу сказати слідуюче, що Закарпатська область на сьогоднішній момент виписала дров більше, ніж Івано-Франківська і Львівська разом, але ми можемо запевнити, що населення буде повністю забезпечене дровами. Ми, в принципі, всі заяви, які до нас поступають, ми на протязі місяця їх отоварюємо. Ми зараз виписуємо реально таку кількість дров і в такому кількості об'ємів, які може забезпечити і транспорт. Наприклад, якщо це автомобіль ЗІЛ, це виписується 7 кубів дров. Якщо це забирають там, наприклад, трактором, це виписується 5 кубів дров. Для двору господарства 15 кубів на протязі року. 300 тисяч кубічних метрів деревини передбачено на Закарпаття. Це для потреб населення і соціальної сфери. Лісівники звітують, наразі з них вже відвантажено 205 тисяч кубів. Для населення це становить 170 тисяч метрів кубічних, забезпечено 20 650 домоволодінь. Решта майже 100 тисяч метрів кубічних буде заготовлено, то відвантажено по потребам до кінця року. Ціна дров для населення коливається по різним філіям у межах 700-900 гривень за кубометр. Середнє споживання дворогосподарства за зиму – 9 кубів. Хто ще не запасся на зиму, нагадуємо процедуру. Так, для соціальної сфери, яка наразі забезпечена на рівні 70%, це тендерні закупівлі. Для населення подається заява від власника чи від фізичної особи, чи власника домоволодіння, подається заява з персональні дані обробляються, складається договір з фізичною особою. Договір складається для того, щоб не було спекулювань, щоб ніхто не перепродавав там по кілька разів. В Закарпатській області це дуже населення потребує дров паливних. Заключаються договори і потім уже реалізовуються. Якщо є громадян, має власний транспорт, він може забирати своїм власним транспортом. Якщо громадян не забезпечений, то по мірі можливості філія може надати такі послуги. Що стосується соціально вразливих категорій населення, це фінансова відповідальність громад. Після перерахунку коштів деревину забезпечать лісівники. Наразі найактивніші у підготовці до опалювального сезону два райони краю – Берегівський та негазифікований Рахівський. У Карпатському лісовому офісі кажуть, порівнюючи минулорічну зиму, коли загалом 315 тисяч кубів відвантажили, за потреби збільшать обсяг і цьогоріч, аби забезпечити усіх.